Доброго вечора! Холоднувато! То й не дивно, місяць січень на дворі. Ти ніколи не думав над тим, звідки пішли назви наших місяців? А що, вони звідки лязь пішли? Брате, та вже прийшов мій час. Тепер я владарюватиму у цьому краї. Твої дні закінчилися. Що? У мене ще 10 днів. Ні, вони у мене. Та мій брат місяць украв у мене ще 10 днів. Колись у сиву давнину не мали наші місяці назв і крали один в одного дні. Тому була страшна плутанина в природі. Весною на квіти падав сніг, морози губили пшеницю, гриби росли зимою. Журавлі взагалі не прилітали з вирію, бо не знали коли. Ой, яка гарна погода. От посію пшеницю, підуть дощі і все гарно вродить. Ой, а що це таке біле летить? Та що це коїться? Який місяць таке робить? Мій місяць! Ні, він обманює! Це мій місяць! Тому ти й орати почав! А мій брат у мене дні вкрав! Віддай мої дні! Мої? Ні, мої! Дні переплутались! Як ми тепер зрозуміємо, де ще місяць? А я ваш 11-й брат. Минулого року 12-й забрав у мене мій час. Тому я тепер сипатиму листя. І взагалі, який тепер місяць? Стоп, перестаньте сваритися, бо я так нічого й не посію. Давайте усіх ваших 12 братів до мене. Я вас розсуджу. Ти? Вам потрібні імена. Ти перший, наймолодший брат. Коли ти маєш правити? Всередині зими, з мене рік починається. О, та тоді так сніг січе. Буде твій місяць називатися січнем. Ти другий брат, у тебе також люта зима, отож будеш лютим. Ти перший весняний місяць, коли ми сік з берези цідимо, отже березень. А далі квітень, бо квіти розквітають. Травень, бо трави ростуть. Червень, бо бджоли личинок червинок виводять. Липень, бо липи цвітуть. Серпень, бо серпом врожай збирають. Вересень, бо цвіте верес, жовтень, бо листя жовтіє, і листопад, бо падає. Останній місяць хай буде груднем. А чому саме груднем? Цікаво. Бо мороз сковує груди землі на городі. Ура! Тепер знаємо, коли кому правити! Брате Березень, ми йдемо по домівках. Прав ти! Та деколи місяці ще крадуть дні, тому весною може падати сніг, а зимою дощ. До речі, у 525 році римський архіваріус скіф за походженням Діонісій Малий увів літочислення від Різдва Христового. Відтоді ми й живемо за нашим календарем і за нашими місяцями. А от у інших – октябрь, декабрь, январь. А що воно таке? Щасливо! Бажаємо вам сніжної й білої зими!